Новорічна ніч – це казковий період. І новорічне чудо може статися з кожним цієї ночі. Отож, десь в одній з київських квартир напередодні Нового року. Купив? Ага. Ваня, я не поняла. Я ж казала, щоб олів'є було смачним, треба в магазині купити хороші ковбаси. Люточка, щоб олів'є було смачним, я в магазині купив олів'є. Це вірняк. Ой, вірняк. Всім остальним моя їжа подобається. Вон дід дві порції, у мене він нічого. Звісно. Він же 3 години в туалеті сидить. Жалується на твої 2 порції. Що, думаєш, це через мене? Ні, блін, просто дуже цікавий сканворд. Ладно, Ваня, давай, сідай з нами. Ми тут пишемо побажання на наступний рік. Оце краще не робити, тому що минулорічні бажання вже було таке. Згодна, у мене нічого не збулося. Як це не збулося? Навпаки, от ти що згадувала? Ну, що ми більше часу проводили з сім'єю. Пожалуйста, локдаун! Що, дозагадувалась? А ти, Діма, що загадував? Ну, я загадував з'їхати з кімнати діда, бо він воняє, але щось нікуди не з'їхав. Але ж 2 тижні тобі дід не воняв, коли у тебе нюх пропав від коронавірусу. Було таке? Дозагадувався? А я хотіла багато подорожувати, але нікуди не їздила. А треба правильно формулювати. Ти написала, хочу подорожувати, як всі. От як всі, тихонько дома і сиділа. Так що все, ніяких бажань цього нового. Я не хочу апокаліпсису. Ваня, ну, ми не можемо написати ці бажання. Це наша сімейна, ну, трошки дебільна традиція. Тим паче, я загадую бажання для тебе. Я загадала, щоб я стала найгарнішою жінкою у світі. Людочка, знаючи наш фарт, не ти станеш найгарнішою, а всі інші жінки стануть страшніше, ніж ти. Це що, почнеться якась епідемія, чи що? Людство вимре, да. Бо чоловіки не захочуть розмножуватися, люди. Хто клюне на жінку страшніше, ніж ти? Ну хто? Хто? Хіба що почекай. Твій батя ж на твою маму якось клюнув, це значить. Та перестаньте. От, ну, я загадую таке бажання, от думаю. Хочу знайти другу половинку. А, станеш 2 рази жирніше. Мама вже погоду загадувала це бажання. Ну добре, давай я допишу. Я хочу знайти другу половинку для відносин. Привіт, Дімка. А я взяв 2 квиточки в кінотеатр, нам з тобою на останній ряд. Ти і я. Ніякого попкорну. Пожалуйста! Я на це мав на увазі! Закреслити! Закреслити! Закреслити. Тато, ну що мені робити? Мені вже майже 20 років, а я ще ніколи не бачив оголеної дівчини. Є вірняк, пиши. Хочу комп'ютер. Ваня, не здівайся сина. Нащо йому комп'ютер? Хай на телефоні дивиться. Неправильно. Слухай, Ань, а чого твій Женя з нами не святкує? Він не встиг повернутися з відрядження. Хтось смикнув стоп-кран, і потяг зупинився прямо на півдорозі додому. Ой, Данечка, я вже так хочу, щоб Женя зробив тобі пропозицію. О, прям це й напишу. Аня, виходь за мене. Що? Да я сам в шоці. Женя, як ти міг? Ти ж хотів дітей. Анечка, я тобі так скажу, це, походу, та провідниця, яка його за стоп-кран дьорганула. І насчет дітей вони, походу, в процесі якраз. Капіт, а ти ж стоїш очима, оце кліпаєш. Давно ви з ним? Разом 5 років, одружені 3. Ага. Доця, так це, виходить, ти провідниця. Очі б мої тебе не бачили! Що відбувається? Де ви всі є? О, Господи! Та нормально треба формулювати бажання, я ж кажу! Нормально! Блін, а я ж загадала, щоб Женя став багатим! Я прям не здивуюсь, якщо це бажання збудеться без приколів. Люда, ти більше, крім оце нашестя страшних жінок, нічого не згадувала?
Загадувала. І, між іншим, знову для вас. Я загадала, щоб у нас була нова машина. Господи, ну навіщо нам нова машина? Моя ласточка, хороша, Жигулі. Прекрасна машина. І де ми візьмемо гроші на нову? Ваня, ну це ж бажання. Може вони прямо нам з неба впадуть? Пожалуйста, 20-кілограмовий сліток золота розвалив мою ластівку, мої Жигулі! Так, тихо, ну за то бажання збулося ж. Ми це золото продамо і купимо нову машину. Не факт. Шо? Золото якийсь чувак в трусах і наручниках тащить. Поздравляю, Аня, твій Женя таки став багатим. Що, дід, полегшало? Трошки. Тихо ж, нічого не загадував? Загадував, звісно. Благодаря нашому Ектору Хіменесу далеко не браво. У мене було 3 години, щоб подумати. І що ти загадав? Щоб Людка собака нормально мене годувала. Це що за фігня? Людка, собака. Красава, батько. Люда, фу. Водку мені, апорт. Водку, апорт. Так, Мурчик, ховайся, зараз буде помста за тапки. Ладно, бать, закреслюй, бо що вона і так раніше все одно гавкала. А тепер ще й непонятно, що вона сказати хоче. Що ти хотіла сказати? Та бач, ти по-собачому получилося. Що ти гавно. Мама! Мама! Я дописала своє новорічне побажання. А нам в садочку сказали, щоб бажання точно здійснилося, треба з'їсти папірець з бажанням. Ірочка, і що ж ти там загадала? Я загадала велику таку кудлату собаку! Твою ж мать! Ну все, Люд, тепер твоя черга спати на коврику.